Орган із Польщі привезли у Кременецьку обласну гуманітарно-педагогічну академію імені Тараса Шевченка. Інструмент електронний, у ньому є 43 регістри та клавіатура для ніг або педаль. Як звучить орган, показав польський органіст та професор Віктор Лияк. Давно то було так, що... Колись давно то було так, що не було електронних органів. Грали лише на оригінальних, трубних. А зараз, 21 століття, є багато таких сучасних інструментів. Граю і на них. І є дуже таких інструментів. Це другий орган, який відтепер матиме Кременець, розповіла викладачка Кременецької академії Світлана Бондар. За її словами, інструменту орієнтовно 25 років. Цей інструмент нам подарував ксьонц Пьотр Клімик з Йозефова. Ми йому дуже вдячні безмежно за це. В Кременці є ще один історичний орган, який має всього-навсього 8 регістрів. Тут регістрів 43, по-моєму. Але він електронний, але в нього є особливість, що тут є ножна клавіатура. Тут це є, мабуть, єдиний примірник на Тернопільську область сучасного виготовлення, сучасна марка. Орган використовуватимуть для навчання та під час фестивалів і концертів, каже Світлана Бондар. Лілія Лобро, Василь Панчук, Суспільне новини, Тернопільщина.